Дорожня техніка працює в цілодобовому режимі. У цьому запевнила служба відновлення у Волинській області. Кажуть, розчищають дороги і посипають противожеледними матеріалами. У неділю на автошляхах працювали більше 70 одиниць снігоприбиральної та іншої спецтехніки. У понеділок – 44. Запевняють, проїзд забезпечено. Спецтехніка і дорожні бригади і сьогодні безупинно працюють. Тим паче, цього дня сніжить, а через вітер утворюються перемети. Дорожники закликають водіїв бути обережними.